Українські пізнавальні мультфільми для малечі створює родина Тучиченків із Лисичанська. Ще 14-го року, коли почалася війна, Сергій та Альона, живучи у російськомовному місті, виявили сміливість і почали виготовляти український продукт. Зараз Тученки разом із 8-річним сином вимушені переселенці. Їх прихистив Хмельницький, і саме там, за підтримки волонтерів, вони продовжили свою справу, розповідає Людмила Цимбалюк. Живуть в пустелі сурікати, що дуже люблять мандрувати. Складають похавцем валізи і вирушають у круїзи. Українську мову 8-річний Максим Тученко із Лисичанська вивчив саме завдяки мультфільмам, створеним його батьками. І от уже кілька років і сам озвучує персонажів, яких вигадали мама з татом. Святого Миколая я озвучував. Ми з батьком записували там Дід Мороз. Та діти там були, я озвучував дітей. Саме для сина Сергій та Альона ще у 2014 році почали створювати пізнавальні мультики в рідному Лисичанську. Енергетик та економістка за фахом були далекі від мультиплікації, але їх дуже налякало російське вторгнення. І одна із його причин, на переконання тученків, погане знання українцями на сході рідної мови. Головне, що ми хотіли, щоб наша дитина навчалася українською. Ми створювали для неї мультфільми про фігури, про цифри, про літери. Тематика мультиків була така, яка була цікава Максиму. За 8 років родина Тученків створила до 200 пізнавальних мультфільмів. І їх тепер дивиться не лише син Максима, а й тисячі українських дітей. У Лисичанську започаткували свій канал, мали апаратуру, на якій працювали із графікою та програмами. До Хмельницького приїхали лише з одним ноутбуком, бо коли рятувалися від війни, думали насамперед, як зберегти життя рідним. Але за підтримки волонтерів знову взялися за анімацію, бо це важливо. Зіткнулися з такою проблемою, що немає україномовних мультфільмів. Після окупації 2014 року ми твердо вирішили, що наша дитина повинна з маличку зростати на українській мові. Вона повинна її знати і чути, що це її рідна мова. У каналу аніматорів уже тисячі підписників. І саме це спонукало волонтерів підтримати проєкт родини переселенців. Бажання вчити та пропагувати українське. У нас скоро вийде мультик про Катю, залізну пташку. Вона була захисницею серед захисників Азовсталі. Про неї вийде мультик. Мультик «Казка». Казку нам подарувала Ірина Мацько. І цей мультик коштує 6 тисяч гривень. Ми зібрали ці гроші, у нас є кошти, у нас вже все замовлено, там буквально за тиждень це все буде змонтовано. Створення пізнавальної анімації – це не лише графіка, а й пошук віршів, казок українських авторів, про яких мало знають, але які точно випускають важливий патріотичний продукт, як і пізнавальні мультики для малечі. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти», ICTV, «Єдині новини».